27 жовтня в Мелітопольському районному центрі зайнятості відвідувачам презентували працедавців. Під час заходу про особливості роботи на підприємстві безробітним розповіли представники одного з підприємств Мелітополя. Це одна із форм нашої роботи – інформаційне групове мероприятие з участием ведущих роботодателей міста і Мелітопольського району. Целевая аудитория – это наши безработные, с которыми предварительно была проведена подготовительная работа. По результатам данного психологического обследования мы выявляем, какие склонности есть у этого человека, на какую направленность. То есть это может быть методика ориентирована на работу с другими людьми, это может быть методика ориентирована с природой, техникой. То есть в зависимости от того, какой результат человек получает, мы дальше продолжаем с ним работу в этом векторе. У них выявлены индивидуально-типологические особенности и склонности к профессии швея. Безработные имеют прекрасную возможность напрямую пообщаться с работодателем, узнать особенности работы на данном предприятии, условиях труда, системе начисления зарплаты и перспективах карьерного роста. Спеціаліст з профорієнтації районного центру зайнятості Світлана Татаринова зазначила, що не поодинокі випадки, коли під час проходження психологічних тестів виявляється, що громадяни чимало часу присвячували не тій професії. Очень часто бывает такое, что человек был не на своем месте, скажем так, то есть длительное время уделял не той работе, которая у него есть природные склонности. В таком случае мы направляем на переобучение, особенно если это касается людей, у которых есть уже высшее образование, они имеют возможность получить образование по ваучерам в одном из учебных учреждений нашего города. Під час зустрічі з працедавцями безробітні отримали вичерпну інформацію про умови праці на підприємстві та були запрошені на роботу. Спеціалісти Центру зайнятості наголошують, що саме працевлаштування є кінцевою метою цього та інших заходів, які проводить Центр зайнятості. Безробітний має змогу з мінімальною затратою часу дізнатися з перших вуст про оплату праці та інші особливості діяльності підприємства, на якому безпосередньо є вільні вакансії, та отримати реальний шанс знайти роботу, до якої у нього є хист.